спирати на висновок, який би засвідчив, що територія, на якій ми здійснюємо свою діяльність, наша Абхазська об'єднана рамкова міста Донецька, було підтверджено, що це територія, де діють обставини непереборної сили, як це передбачено податковим кодексом України, 100.5, яке я пам'ятаю, і постановою Кабміну 2010 року номер 12. Відповідно до всіх документів, особливо до постанови, саме Торгово-промислова палата має надавати висновок про визнання тієї чи іншої території такою територією, де діють обставини непереборної сили, що в свою чергу, на нашу думку, дасть підстави суб'єктам господарювання починати роботу з податковими органами на предмет відсрочення і списання податкових зобов'язань. То чому ми вирішили поставити таке питання? Тому що ми дійсно знаходимося на території, яка зараз говорить, територія, де здійснюється антитерористична операція і так далі. Але практично це означає наступне. Якщо керівник підприємства хоче сплачувати податки і подавати звітність відповідно до чинного законодавства, він повинен своїм працівникам, бухгалтерії, тим, хто займається розрахунком податків, говорити: шановні, не дивлячись на те, що у вас у місті стоять барикади, не дивлячись на те, що на тих барикадах стоять озброєні люди, які не є міліціонерами чи українськими військовими, а є представниками зовсім іншого табору, ви повинні проявляти масовий гравіт, виходити на робочі місця і виконувати свою роботу, і перераховувати кошти в державний бюджет.